курс «Сучасні технології рослинництва». Характеристики сучасних технологій рослинництва. Характеристика технологій. За рівнем ресурсного забезпечення, використання засобів, шляхів виробництва, застосування ручної праці, технології в рослинництві умовно можна розділити на примітивні або екстенсивні, індустріальні, інтенсивні та проміжні, або інтегровані. Крім того, значне поширення мають ресурсоощадні, біологічні і нульові технології. Продуктивність сільськогосподарських культур має залежність від багатьох факторів. Частина з них, такі як температурний режим, сонячна радіація, не регулюється людиною у відкритому полі, але враховується в практиці, шляхом вибору строків сівби, густоти стояння рослин, напрямку рядків і так далі. Інші фактори забезпечуються виробничою діяльністю людини, наявність вологи в ґрунті, забезпеченість рослин елементами живлення, сорт, якість насіння, захист посівів від шкідників, хвороб і бур'янів, регулювання росту, збирання врожаю. Виходячи із залежності урожайності від забезпеченості засобами інтенсифікації, доцільно орієнтувати розробку технологій на декілька рівнів інтенсифікації, якість яких залежить від біокліматичного потенціалу. Найвища продуктивність досягається при сукупності оптимальних умов росту і розвитку рослин. Випадання, навіть часткове, тільки одного з цих чинників, призводить до значного недобору продукції. Інтенсивні та індустріальні технології. Сутність інтенсивних технологій полягає в наступному. Розміщенні посівів після кращих попередників у системі сівозмін. Вирощуванні високоврожайних сортів інтенсивного типу з гарною якістю зерна. Високому забезпеченні рослин елементами мінерального живлення, з урахуванням їх вмісту в ґрунті. Дробному застосуванні азотних добрив у період вегетації, згідно даних ґрунтової і рослинної діагностики. Інтегрованій системі захисту рослин від шкідників, хвороб і бур'янів. Регулюванні зростання застосування ретардантів. Своєчасному та якісному виконанні всіх технологічних прийомів, спрямованих на захист ґрунтів від ерозії. Накопиченні вологи. Створенні сприятливих фізичних умов розвитку сільськогосподарських культур. Це досягається застосуванням технологічної колії, більш досконалих машин і пристроїв, їх ретельним регулюванням. Інтенсивні технології забезпечують найвищу врожайність. Зернові культури – 6-8 тонн з гектара і вище, цукрові буряки – 50-70, озимий ріпак – 3-5-4-5 тонн з гектара та найкращі економічні показники. Поширені переважно в країнах Західної Європи, останні 3-4 роки інтенсивні технології стрімко поширюються в багатьох господарствах України. Основою впровадження інтенсивної технології в конкретному господарстві повинно бути оцінка земель господарства, коригування структури посівів, розробка технологічних карт під вирощування кожної культури, забезпечення засобами інтенсифікації, залучення висококваліфікованих спеціалістів агрономічної служби. Високий рівень використання хімічних засобів, механізація і меліорація призводять до забруднення біосфери, засолення ґрунтів, розвитку ерозійних процесів, збільшення витрат на одиницю продукції, росту цін на засоби праці, дефіциту водних і енергетичних ресурсів. Ці витрати інтенсивної технології вирощування зернових знаходять висвітлення в зниженні приростів їхньої врожайності, що спостерігається в ряді розвинених країн. Тому, якщо базуватися тільки на існуючих технологіях, навряд чи можна сподіватися на одержання надалі більш високих приростів врожайності. Забезпечити необхідні темпи росту продуктивності зернових культур дасть змогу лише перехід технології вирощування на якісно новий рівень. Індустріальні та інтенсивні технології передбачають концентрацію енергетичних, матеріальних і фінансових вкладень на одиниці площі, застосування ефективних засобів виробництва, нові сорти, гібриди, агрохімікати, машини і механізми, використання більш ефективних технологічних процесів та застосування передових методів організації праці, новітніх досягнень науки і техніки. Екстенсивні технології. Екстенсивні технології орієнтовані на використання природної родючості ґрунтів, без використання добрив та інших хімічних засобів або дуже обмежене їх застосування. Екстенсивні, примітивні, технології передбачають максимальне обмеження енергетичних, матеріальних і ресурсних вкладень, відмову від застосування агрохімікатів, максимальне обмеження застосування механізмів, використання ручної праці, кінної тяги екстенсивних сортів низьких репродукцій, а часто й знеособленого насіння, частково органічних добрив. Названі технології,
порівняно з індустріальними, інтенсивними, забезпечують економію енергетичних, матеріальних, фінансових ресурсів та гарантоване одержання прибутку. Недоліками цих технологій є зниження продуктивності культур у 2-3 рази, різко негативний баланс елементів живлення в системі ґрунт-рослина, деградація ґрунтів, втрата родючості ґрунту, значна залежність від факторів зовнішнього середовища. Проміжні або інтегровані технології. Проміжні або інтегровані технології передбачають обмеження енергетичних і ресурсних вкладень, порівняно з інтенсивними на 20-30%, максимальне використання адаптивного потенціалу агроекосистем, поєднання застосування як новітніх засобів виробництва, виробничих процесів, технічних засобів, шляхів регулювання родючості ґрунту, захисту культур від шкодочинних об'єктів, так і біологічних методів, придатних для екстенсивних технологій, включаючи ручну працю. Ресурсоощадні технології. Ресурсоощадні технології передбачають зменшення наполовину обсягів застосування агрохімікатів. Для їхньої реалізації обов'язково потрібно освоїти сівозміну, яка передбачає поле багаторічних бобових трав. Це дозволяє знизити на 30-50% норми внесення мінеральних добрив та певною мірою обсяги використання засобів захисту рослин. Урожайність за цих технологій майже не зменшується, порівняно з інтенсивними. Поширені в Австрії, Швейцарії, Швеції та інші. Оскільки сівозміни зруйновано, як в Україні, так і в Європі, у США це зробили ще в 50-ті роки, та масового поширення цих технологій очікувати важко. Ресурсозберігаючі технології вирощування характеризуються комплексністю дії факторів інтенсифікації на продуктивність культур. Суть їх полягає в тому, що найвища ефективність досягається при комплексному застосуванні високоврожайних та перспективних сортів, поєднанні агротехнічних і хімічних методів боротьби з бур'янами, інкрустації насіння, проведені в єдиному технологічному процесі підживлення мінеральними добривами та хімічному захисті від шкідників і хвороб, використанні побічної продукції та мінеральних добрив, застосуванні штамів азотфіксуючих та фосфорбілізуючих бактерій відповідно до сорту для зернобобових культур, що забезпечує підвищення врожайності на 0,15-0,5 тонн з гектара, зниження енергетичних і трудових затрат у 2 рази. Особливостями ресурсоощадних технологій є підготовка ґрунту до посівного стану для ярих культур з осені, з внесенням органічних та мінеральних добрив, у залежності від типу і родючості ґрунтів та запланованого рівня врожайності з наступним коригуванням. Ранній посів. Глибина заробки насіння 2-4 см. Післяпосівне ущільнення ґрунту водоналивними котками. Збільшення оптимальної густоти стояння рослин на одиниці площі. Нанотехнології. У сучасних умовах при застосуванні добрив широко застосовують технології, які є нешкідливі для людини і захищають екосистему від шкідливого впливу. Важливим елементом ресурсозбереження є розробка та впровадження в аграрне виробництво нового покоління мікродобрив та протруйників, що створюються на основі нанотехнологій. Під терміном нанотехнології розуміють сукупність методів та прийомів, які забезпечують можливість проводити контроль над створенням модифікованих об'єктів, що включають компоненти з розмірами менш, ніж 100 нанометрів. У рослинництві застосування нанопрепаратів у якості мікродобрив забезпечує підвищення стійкості до несприятливих погодних умов та збільшення врожайності, в середньому в 1-5-2 рази, майже всіх культур. Технологія прямого посіву. Сьогодні в науковій літературі багато інформації щодо використання раціональних методів вирощування, таких як прямий посів, безоранки, а також мульчуючий посів. В усьому світі близько 95 мільйонів гектар обробляються за системою прямого посіву. Близько 47% із них припадає на Латинську Америку, 39% – на США та Канаду, 9% – на Австралію і поки що 4% – на Європу. В залежності від регіону, сівозміни та програм державної підтримки можна спрогнозувати, що за умови позитивного розвитку, в майбутньому, їх частка в Центральній Європі буде становити 40-50%, і поступово 2020 року витіснить традиційну систему обробітку ґрунту, яка передбачає перевертання пласта. Прямий посів передбачає посів насіння в ґрунт, який попередньо не оброблений. Сошник сівалки прямого посіву утворює борозну, в яку висівається насіння, часто разом із добривами. При цьому переміщається не більше 50% поверхні. Ґрунтозберігаючі технології. При ґрунтозберігаючому землеробстві посів може здійснюватись за один прохід,
після одного або декількох проходів із лущенням або після глибокого рихлення. Ґрунтозахисні технології поєднуються із розширеним відновленням родючості ґрунту. Ці технології базуються на мінімальному обробітку ґрунту без перевертання скиби, використанні для відновлення родючості ґрунту, поряд із традиційними органічними добривами, гною, побічної продукції, соломи, стебель кукурудзи, соняшнику, бадилля, сидеральних добрив та біостимуляторів росту і розвитку рослин. Ґрунтозахисні технології вирощування культур базуються на мінімальному обробітку ґрунту завглибшки 4-5 см, параметри плоскоріза для суцільного мілкого обробітку завглибшки 5-16 см та глибокого 30-45 см, під всі культури сівозміни, у тому числі під цукрові буряки, кукурудзу, соняшник та інші. Біологізації землеробства, використанні нетоварної частини врожаю як органічних добрив, мульчуванні поверхні ґрунту після жнивними рештками і широкому застосуванні сидератів. Застосування мінімального обробітку ґрунту сповільнює мінералізацію та втрати гумусу. Щорічні втрати гумусу через мінералізацію та ерозію ґрунтів складають 32-33 мільйонів тонн або більше 10 мільярдів гривень збитків. Екстенсивний мульчуючий посів, неглибоке розпушування, передбачає між збиранням та посівом тільки обробіток стерні плоскорізами завглибшки не більше 10 см. Висів насіння проводиться за допомогою універсальної рядкової сівалки. Інтенсивний мульчуючий посів, глибоке рихлення. Між збиранням та посівом виконується обробіток стерні плоскорізами, максимум на 10 см, і більш глибокий обробіток ґрунту, максимум на 30 см. Висів насіння проводиться за допомогою універсальної рядкової сівалки. Впровадження у виробництво цих технологій забезпечує значну економію палива в 2-4 рази, мінеральних добрив у 10 разів, компенсується лише азотна недостатність, 10 кг азоту на тонну залишених у полі соломи та інших рослинних залишків, пестицидів у 8 разів, обробляється лише насіння, часу на обробіток ґрунту в 3 рази, металу на 1 метр захвату ґрунтообробних машин у 2-3 рази і вологозберігаючий ефект до 50 мм продуктивної вологи порівняно з технологіями, які базуються на оранці. В той же час ці технології значно підвищують урожайність сільськогосподарських культур. Перші 5 років – на 0,45-0,70 тонн з гектара зернових одиниць. В наступні роки – на 1,2-3,0 тонн з гектара. Крім того, технологія протиерозійного обробітку ґрунту сповільнює ерозійні процеси до допустимих меж. Відмова від обертання скиби і використання соломи як органічного добрива посилює процеси нітрифікації. Це призводить до меншого вимивання нітратів в зимовий період, сповільнення процесів денітрифікації і втрати мінерального азоту. У той же час заорювання соломи викликає анаеробний процес бродіння з утворенням важких органічних кислот, пропіонової, масляної, оцтової, які токсичні для вищих рослин. Внесення соломи в ґрунт стимулює мікрофлору останнього, бо даний матеріал являє собою джерело вуглецю. Одним із найефективніших шляхів прискорення розкладу рослинних решток є додаткове, компенсуюче, внесення азотних добрив на рівні 1% маси рослинних решток, або близько 10 кг мінерального азоту на одну тонну соломи. Якщо цього не зробити, залишення післяжнивних решток призведе до зниження врожаю, внаслідок нестачі азоту, а при біологічному розкладі їх відбуватиметься не гуміфікація, а утворення вільної вуглекислоти. З цією метою застосовують аміачну селітру, що вноситься при обробітку дисковою бороною, або аміачну воду чи безводний аміак, які вносять під час першої культивації за допомогою підживлювачів, встановлених на культиватор. При залишенні стерні на кожні 10 см її висоти перед обробітком вносять до 10 кг діючої речовини азоту на 1 гектар. Додаткове внесення азотних добрив не лише усуває депресивну дію в перший рік після заорювання стерні, але й підвищує загальну ефективність удобрення. В господарствах з розвинутим тваринництвом, замість азотних добрив із соломою, добре використовувати рідкий гній із розрахунку 6-8 тонн на 1 тонну соломи. Спостерігається значне поліпшення агрофізичних властивостей ґрунтів під впливом ґрунтозахисних технологій. Зростає структурність ґрунту, зменшується його щільність, утворюється вертикальна орієнтація пор аерації, що значною мірою поліпшує водопроникність і на порядок підвищує несучу спроможність ґрунтів. На поверхні не утворюється ґрунтова кірка, а карбонати ґрунту близько підходять до його поверхні. Посилюється протиерозійна стійкість ґрунтів, спроможність її протистояти водній і вітровій ерозії.
Наявність на поверхні ґрунту мульчі з післяжнивних решток забезпечує зростання температури ґрунту в холодний період року і зниження її у літню спеку, а це виводить тепловий режим ґрунту на оптимум і зменшує невиробничі втрати вологи через випаровування. Також була відкрита наявність конденсаційної вологи в ґрунті у період посух, коли вона пароподібно переміщується в ґрунті за температурним градієнтом і випадає внутрішньґрунтовою росою на твердому посівному ложі, розміщеному близько до поверхні ґрунту. Систематичне застосування ґрунтозахисних технологій підвищує врожайність вирощуваних культур та поліпшує їхню якість. Зростає вміст білка і клейковини в зерні озимої пшениці, і вона переходить у категорії цінних і сильних, збільшується кількість цукру в коренеплодах цукрових буряків, у помідорах, кавунах, динях та інших овочах, що також поліпшує їх смакові властивості. При впровадженні ґрунтозахисних технологій необхідно враховувати елементи ризику, які можуть виникнути при їх застосуванні та здійснювати заходи щодо їх профілактики. Зокрема, щодо небезпеки підвищення забур'яненості полів, яка буває в перші роки, внаслідок значної засміченості орного шару насінням бур'янів. Технологія смугової оранки. Стриптіл або смугова оранка – це система раціонального природокористування, при якій відбувається мінімальний обробіток ґрунту. Вона поєднує в собі переваги звичайного обробітку ґрунту, такі як підсушування та прогрівання ґрунту, з можливістю захисту ґрунтів від пересихання завдяки тому, що обробляється лише незначна ділянка, в яку заробляється насіння. З історії відомо, що ще багато років тому трипільці придумали ефективний спосіб обробітку. Замість того, щоб удобрювати землю, варто дати можливість їй відпочити. Однак в умовах економіки та обмеженості ресурсів таку розкіш мало хто може собі дозволити, а тому для вирощування продукції використовують максимум вільних земельних площ і при цьому вносять добрива, які не найкраще впливають на екологію навколишнього середовища. У нинішніх умовах господарювання технологія стриптілу стає не просто модним захопленням для аграріїв, а вагомим аргументом збільшення прибутковості. Цю технологію вже досить широко використовують у багатьох країнах Європи та в цілому в усьому світі, що пов'язано з багатьма перевагами, необхідними в певних умовах виробництва. Зниження собівартості одиниці продукції, пошук ефективних інструментів для оптимізації виробництва є тими чинниками, що дають поштовх для її впровадження на все більших площах в Україні. Технологія обробітку ґрунту стриптіл є альтернативою нульового обробітку ноутіл, при якому обробляється тільки вузька смуга сівби 15-25 см з утворенням невеликого гребеня, а близько 2/3 поля залишається необробленим. Однією із основних переваг впровадження стриптіл є відсутність перехідного періоду, який у ноутіл складає від 3 до 5 років, що обумовлюється особливостями технології та специфікою використання ґрунтів, що значно знижує економічну ефективність використання такої технології, особливо у перші роки. Такий обробіток дозволяє скоротити витрати на вирощування в 2-3 рази, порівняно із традиційною технологією із застосуванням оранки. В основному дана технологія застосовується під просапні культури, кукурудзу, соняшник, буряки, а також під сою. Технологія стриптіл побудована на основі створення оптимально сформованого простору в місці проростання кореневої системи рослин за рахунок розрихлення ґрунту і забирання з місця майбутньої смуги післяжнивних решток та відсутності зворотного ущільнення ґрунту. Отримання оптимальної структури ґрунту перед посівом за рахунок вирівнювання поверхні поля із застосуванням прикочуючих катків. Економії на витратах засобів виробництва за рахунок зменшення кількості проведених агротехнічних заходів і меншого використання потужної техніки для оранки і так далі. Забезпечення доступу рослин до ґрунтової вологи за рахунок збереження капілярності ґрунту, особливо в міжряддях, де руйнування ґрунтової структури не відбувається, а також під смугою при відповідному зворотному ущільненні. Захисту від водної та вітрової ерозії, перш за все, за рахунок покращення структури ґрунту, попередження появи дуже мілкого шару ґрунту на поверхні поля, а також утримуючих властивостях рослинних решток у міжряддях. Ефективного прикореневого підживлення рослин на різних глибинах із використанням навіть деяких окремо внесених видів добрив. У зв'язку із застосуванням на агрегатах для стриптіл комбінації різних робочих органів, які подрібнюють і загортають рослинні залишки, здійснюють глибоке розпушування і подрібнення ґрунту, формують борозну і ущільнюють ґрунт за один прохід,
з'являється можливість виконати тільки одну операцію з обробітку ґрунту, зазвичай восени. Технологію стрип-тіл можна застосовувати і при традиційному або мінімальному обробітку ґрунту. Наприклад, застосовуючи восени неглибоке, на 5-6 см, суцільне дискування ґрунту, а навесні смуговий обробіток на глибину 15-25 см одночасно з внесенням добрив і сівбою. Стріп-тіл являє собою спеціальну технологію обробки ґрунту для вирощування рядкових культур, для якої, на відміну від загальнопоширених технологій, ґрунт обробляється тільки смугами в рядах сівби. Головне завдання механічного обробітку ґрунту при стріп-тіл полягає у створенні сприятливих умов для росту та розвитку рослин, зокрема щільності ґрунту 1,1-1,3 грам на кубічний сантиметр. Для досягнення даного показника необхідно виконувати механічний обробіток ґрунту певними ґрунтообробними органами. Технологія стріп-тіл має на меті створити простір для оптимального проростання кореня рослин, насамперед, стрижневим коренем завдяки цілеспрямованому розпушенню саме в місці зростання кореневої системи і прибрати пожнивні залишки з поверхні над рядком, залишаючи при цьому міжряддя, захищені соломою. До технології стріп-тіл необхідно включати такі операції. Нарізання стрічок, осіннє внесення добрив, весняне внесення добрив та сівбу. Обладнання для реалізації стріп-тіл можна розділити на три основні категорії – легкі, середні і важкі, залежно від ваги секції глибини обробітку або ступеня обробітку ґрунту. Причому, його класифікують за ступенем дії робочого органу на ґрунт. Залежно від ступеня впливу на ґрунт агрегати стріп-тіл можна розділити на дві основні групи – весняні, легкі, осінні, середні, важкі, глибокі. Використовуючи комбінацію тих чи інших робочих органів, можна досягти ефективного виконання технологічних операцій з мінімальними витратами. Технологію стріп-тіл можна застосовувати і за традиційного або мінімального обробітку ґрунту, наприклад, проводячи восени неглибоке, на 5-6 см, суцільне дискування ґрунту, а весною – смуговий обробіток на глибину 15-25 см одночасно з сівбою. Система точного землеробства. Система точного землеробства, СТЗ, дає змогу не тільки отримувати дешевшу продукцію кращої якості, а й знижувати шкідливе агротехногенне навантаження за рахунок зменшення витрат пестицидів, добрив тощо. Точне землеробство – це система взаємоузгодження заходів, що ґрунтується на оптимізації використання технологічних матеріалів, насіння, добрив, засобів захисту, регуляторів росту рослин та агрозаходів на конкретній ділянці поля, відповідно до вимог певної сільськогосподарської культури, стану ґрунту і збереження довкілля, враховуючи унікальні особливості кожної елементарної ділянки поля. Комплексні технології виробництва сільськогосподарської продукції стали активно розвиватися за кордоном ще в кінці 90-х років і визнані світовою сільськогосподарською наукою, як досить ефективні передові технології, що переводять агробізнес на більш високий якісний рівень. За різними причинами технології точного землеробства в нашій країні стали розвиватися тільки наразі, процес іде досить повільно, але, безумовно, майбутнє за ними. Принципи точного землеробства надають нового змісту застосуванню інтенсивних технологій, без погіршення якості довкілля, за рахунок реалізації адаптивного потенціалу виду, сорту, агробіоценозу, тобто їх біологічної здатності пристосовуватись до умов навколишнього середовища. Щоб реалізувати адаптивний потенціал рослин, треба повністю використати їхні біологічні можливості не тільки для підвищення потенційної продуктивності за сприятливих умов середовища, а й для збільшення екологічної стійкості, протистояння суховіям, посухам, морозам, низьким температурам. За таких умов зростатиме потенційна продуктивність сорту агробіоценозу, що розглядається як вирішальний чинник збільшення врожайності. Точне землеробство – це новітні вдосконалені технології із виробництва сільськогосподарської продукції. Науковий та технічний прогрес дає змогу сьогодні широко застосовувати в сільському господарстві сучасні технології планування та використання агротехнологій. Наразі широко використовуються бортові комп'ютери, СРБ-приймачі, методи дистанційного зондування, геоінформаційні системи, ГІС. Поступовий перехід до практичного впровадження точного землеробства є виявом загальної тенденції зростання ролі інформаційних технологій в усіх сферах життєдіяльності людини, а у виробництві дає змогу істотно піднести його технічний та організаційно-управлінський рівень за рахунок високої оперативності та багатопараметричності рішень, які приймаються.
Одним із головних шляхів вирішення завдань землеробства є просторово-часова оптимізація умов для рослин. Точне землеробство у сучасному розумінні переважно орієнтоване на просторову оптимізацію. Для цього потрібно, по-перше, забезпечити рівномірне розміщення рослин у полі, що зарядкової сівби означає, на однаковій відстані. Цим створюють однакові площі й об'єм живлення для рослин. По-друге, добрива, пестициди треба вносити так, щоб забезпечити рівноцінні умови для рослин. Однак, високі точність і рівномірність застосування технологічних матеріалів, внаслідок використання досконалішої техніки, не гарантують створення однакових умов для рослин, оскільки на різних ділянках поля вони можуть опинитися в нерівнозначних умовах, у зв'язку з варіабельністю ґрунтового покриву і властивостей ґрунту, забур'яненості поля і заселеності його шкідниками тощо. Це, в свою чергу, може призвести до розриву в темпах росту і розвитку рослин, формування різного за якістю врожаю, неодночасності його достигання. Отже, завдання полягає у здійсненні технологічних заходів, відповідно до потреб рослин та фітосанітарної ситуації стану посівів на кожній елементарній ділянці поля, для чого потрібні його детальні картограми з даними про запас елементів живлення, густота бур'янів, стан рослин, біологічна урожайність тощо. Точне землеробство передбачає детальне картографування поля за основними агротехнічними параметрами, координатне прив'язування машинно-тракторних агрегатів до поля, точне виконання технологічних заходів відповідно до особливостей елементарних ділянок поля. Точне землеробство включає в себе багато елементів, які можна поділити на три основних етапи. Збір інформації про господарство, поле, культуру, регіон. Аналіз інформації і прийняття рішень. Виконання рішень, проведення агротехнологічних операцій. Основними складовими СТЗ є географічна інформаційна система, ФІЦ, ГІС, диференційована глобальна система позиціонування, ДГСП, ДГПС, та технологія змінних норм внесення, ЗНВ, ВРТ. Географічна інформаційна система, ГІС, це система комп'ютерних апаратних засобів та програмного забезпечення, призначена для збирання та обробки даних щодо агротехнологічних параметрів елементарних ділянок поля. Інформацію можна збирати відбиранням проб у полі, наприклад, для визначення агрохімічних показників, з наступними обробкою результатів аналізів і прив'язуванням їх до координат місць відбирання. Створено оптичні прилади з безконтактними датчиками, за допомогою яких в інфрачервоному випромінюванні з літаків або супутників фотографують поля. Інформація з характеристиками параметрів накопичується в базі даних, використовується для складання тематичних карт урожайності, вмісту елементів живлення, норм внесення технологічних матеріалів тощо. Диференційована глобальна система позиціонування, ДГПС, радіонавігаційна супутникова система, спеціально скоригована для визначення місцезнаходження стаціонарних і мобільних об'єктів у трьох світових координатах, довгота, широта, висота, з точністю до десятків сантиметрів. Є поліпшеним варіантом глобальної системи позиціонування, ГПС. ГПС – глобальна система позиціонування, що дозволяє в будь-якому місці Землі визначити місцезнаходження та швидкість об'єктів. На їх основі розроблені системи паралельного водіння та автопілоти для управління рухом тракторів та комбайнів. Найпростіший прилад складається з термінала супутникового приймача, що встановлюється в кабіні трактора на лобовому склі або в будь-якому іншому зручному місці, та показує трактористу, як вирулювати кермо, щоб трактор, агрегат рухався якомога рівнішими лініями. Радіонавігаційні системи в своїй роботі використовують супутниковий зв'язок. Відомо, що навколо земної поверхні на шести орбітах рухається 24 супутники активних. Швидкість сигналу, що надсилає супутник, 300 тисяч кілометрів за секунду. Для визначення місця розташування об'єкта потрібно сигнал трьох супутників, для визначення положення над рівнем моря 4, для роботи за точним землеробством 6. Базова станція дає змогу проводити всі види сільськогосподарських робіт, у тому числі точний посів, локальне внесення добрив і точну культивацію просапних культур. За допомогою даної системи можна із року в рік дотримуватись однієї і тієї ж технологічної колії або попадати в одні і ті ж рядки, щоб сіяти слід в слід декілька років. Технологія змінних норм внесення – це внесення за допомогою спеціального обладнання змінних норм, доз, технологічних матеріалів, відповідно до особливостей кожної елементарної ділянки поля. Основою ВРТ є високоточна сільськогосподарська техніка, функціональні властивості якої визначаються широким використанням електронних пристроїв,
комп'ютерів, мікропроцесорів, датчиків. Для якісного адресного розрахунку доз мінеральних добрив необхідно враховувати агрохімічні властивості ґрунту, такі як кислотність, рухомі форми фосфору і калію, органічна речовина, сума вібраних основ, тобто основні хімічні індекси родючості ґрунтів. Для визначення значень цих показників проводиться агрохімічне обстеження ґрунтів. Для виконання якісного збирання і в подальшому вирощування наступної культури необхідно проводити складання карти урожайності кожного поля, тому що на одному полі, в різних його ділянках, урожайність однієї і тієї ж культури може різко змінюватись. Для картографування врожайності використовують на комбайні спеціальний прилад, який з'єднаний із вимірювачем вологості зерна, світловим датчиком, переднім мостом комбайна та сенсором нахилу жатки. Принцип картографування включає в себе знання ширини захвату жатки, середній намолот на певному відрізку із позиціюванням ГПС. Потім ця інформація через інтерфейс обробляється за допомогою спеціальної програми. Технології ГМО та біотехнології. Біотехнологія та генетично модифіковані рослини на сучасному етапі вирощування рослинницької продукції дають змогу вирішити екологічні, енергетичні та продовольчі проблеми, які стоять перед людством, за допомогою створення і використання нових організмів, продуктів, отриманих за допомогою методів генної інженерії. Сучасна біотехнологія рослин – сума технологій, що розвинені із молекулярної та клітинної біології рослин, є новою стадією в розвитку технології селекції рослин. З її допомогою поліпшення ознак може проходити на рівні індивідуального гену. Окремі гени, які визначають певну ознаку, можуть бути ідентифіковані, ізольовані, введені, виключені або модифіковані в генотипі чи сорті рослини, за ними може проводитися відбір. Внесок біотехнології в рослинництво полягає в полегшенні традиційних методів селекції рослин, розробці нових технологій, які дозволяють підвищити ефективність сільськогосподарського виробництва. Методами генної та клітинної інженерії створені високопродуктивні і стійкі проти шкідників, хвороб та інших негативних чинників сорти сільськогосподарських рослин. Розроблена техніка оздоровлення рослин від інфекцій, що особливо важливо для культур, які розмножуються вегетативно. Ведуться дослідження з поліпшення амінокислотного складу рослинних білків, розробляються нові регулятори росту рослин, мікробіологічні засоби захисту останніх від шкідників та хвороб, бактеріальні добрива. Одним із актуальних питань біотехнології є керування процесами азотфіксації та фотосинтезу, зокрема можливість введення відповідних генів у геном культурних рослин. На сучасному етапі розвитку для інтенсифікації селекції ефективним є використання таких біотехнологічних методів. Культура ізольованих тканин, клітин та органів рослин, клітинна селекція та генна інженерія. Вони дають можливість за короткий термін створити та розмножити цінний вихідний високопродуктивний матеріал, гетерозисні гібриди та сорти сільськогосподарських рослин. Основні напрями розвитку біотехнології в рослинництві – підвищення вмісту білка і незамінних амінокислот у продукції сільськогосподарських рослин, що досягається створенням так званих генетично модифікованих організмів – ГМО, насамперед трансгенних рослин. Вони набувають господарсько-цінних ознак внаслідок перенесення генів, які їх зумовлюють, зокрема від бактерій. Пріоритетним визнано виведення азотфіксуючих сортів зернових культур, отримання бактеріальних добрив, азотфіксуючих бактерій, біопестицидів, створення сортів і гібридів культурних рослин, стійких до хвороб, шкідників. Генетична інженерія відкриває перед селекцією рослин нові перспективи, зокрема можливість перенесення в них генів від бактерій, грибів, екзотичних рослин і навіть людини та тварини, в тому числі й генів стійкості, що є недосяжним для експериментального мутагенезу та традиційної селекції. Революційним звершенням у генетичній трансформації рослин стало виявлення природного вектору, агробактерій для переносу генів та розробка методу мікробомбардування рослинних об'єктів мікрочастинками металів з попередньо нанесеною чужорідною ДНК. Три видатні досягнення фізіології рослин створили основу для інтеграції технології рекомбінантних ДНК в генно-інженерну біотехнологію рослин. По-перше, відкриття фітогормонів, які регулюють ріст і розвиток рослин. По-друге, розробка методів культивування клітин і тканин рослин інвітро. Ці методи дали можливість вирощувати клітини, тканини і цілі рослини в стерильних умовах та проводити їх селекцію на селективних середовищах. По-третє, встановлення феномену тотипотентності соматичних рослинних клітин, який відкрив шлях до регенерації з них цілих рослин.
На сьогоднішній день генетична інженерія сільськогосподарських рослин розвивається переважно в руслі класичної селекції. Основні зусилля вчених зосереджені на захисті рослин від несприятливих, біотичних та абіотичних факторів, покращенні якості та зменшенні втрат при зберіганні продукції рослинництва. Зокрема, це підвищення стійкості проти хвороб, шкідників, заморозків, солонцюватості ґрунту тощо, видалення небажаних компонентів із рослинних олій, зміна властивостей білку і крохмалю в пшеничному борошні, покращення легкості та смакових якостей овочів та інші. Порівняно з традиційною селекцією, основними інструментами якої є схрещування і відбір, генна інженерія дає можливість використання принципово нових генів, які визначають агрономічно важливі ознаки, і нових молекулярно-генетичних методів моніторингу трансгенів, молекулярні маркери генів, що в багато разів прискорюють процес створення трансгенних рослин. Ще одним важливим аспектом є отримання трансгенних рослин з кращою здатністю використовувати мінеральні речовини, що, крім посилення їх росту, буде перешкоджати змиву таких сполук у ґрунтові води та потраплянню в джерела водопостачання. Гарантією проти небажаних наслідків генетичної модифікації рослин є законодавче регулювання поширення ГМР та розробка пов'язаних із цим методів оцінки екологічного ризику. Крім того, значна увага приділяється достатній інформованості агрономів, селекціонерів, насіннєводів, потенційних покупців щодо особливостей продуктів із генетично модифікованих рослин. В Україні та ряді інших країн прийняті закони, які попереджують несанкціоноване розповсюдження трансгенного насіннєвого матеріалу, що забезпечує моніторинг у посівах, а також маркування харчових товарів, виготовлених із продуктів ГМР або з їх додаванням. В Україні законодавчо не дозволено вирощувати генетично модифіковані сорти. Це, можливо, єдине з правильних рішень, яке було прийнято в галузі аграрної політики. Буде великою помилкою для України перехід до вирощування ГМ-сортів уже тепер. Є ще багато нереалізованих резервів зростання врожайності за рахунок технологічних заходів. Не вдаючись у дискусію про шкідливість чи нешкідливість генетично модифікованих сортів, слід зазначити, що вони для України ще не на часі, бо не сприятимуть ані зростанню врожайності, ані покращанню економічних показників. Лише створять проблему з виходом сільськогосподарської продукції на світовий ринок, знизять її ціну і можливість реалізації. Технології ефективних мікроорганізмів. Інтенсивне застосування важкої сільськогосподарської техніки на землі, а також внесення пестицидів, штучних добрив і хімічних фармпрепаратів порушує природні закони еволюції. Порушилась саморегуляція в живій природі, ослабли захисні сили рослин, тварин і людини. З точки зору інтересів збереження здоров'я людей і біосфери, єдиною правильною стратегією, напевно, є поступова відмова від використання хімічних препаратів у сільському господарстві та застосування комплексу альтернативних, екологічно чистих технологій. Хімічні засоби повинні залишитись лише, як інструмент екстреного впливу в критичних ситуаціях, але не в повсякденній практиці. Одним із найбільш дієвих шляхів виходу з кризової ситуації є швидке і масове впровадження М-технології, або технології ефективних мікроорганізмів. М-технологія багатофункціональна за своїми можливостями і може знайти застосування в різних галузях народного господарства. При виробництві сільськогосподарської продукції без застосування хімічних добрив і пестицидів, у відновленні природної родючості ґрунту, у виробництві ферментизованих добрив, кормів і біодобавок до них, при вирощуванні здорових тварин і птиці, переробці промислових і побутових відходів, при виробництві медпрепаратів для лікування людей, для використання в побуті і так далі. На сьогоднішній день у сільському господарстві рівних даній технології немає. Дякуючи впровадженню М-технології в сільському господарстві можливо протягом всього за 3-5, а не 20-30 років практично повністю відновити природну родючість навіть самих бідних ґрунтів. При бережному використанні природних ресурсів і мінімальних фінансових та людських затратах можливо отримати екологічно чисті продукти харчування високої якості і, як наслідок, якісно покращити здоров'я населення. Підраховано, що комплексне застосування М-технології в 2-3 рази зменшує мільярдні затрати на вирішення екологічних проблем, забезпечення продуктами харчування і на медичне обслуговування. М-технології не заміняють традиційні сільськогосподарські технології, але можуть значно підвищити їхню ефективність. Утім, на думку деяких учених, зокрема й українських,
Такі препарати будуть насправді ефективними за умови, якщо комплекс мікроорганізмів виділено із природного середовища. Складною задачею було поєднання всіх ЕМ у концентрованому розчині, в якому вони могли б тривалий час міститися при їхній повній збереженості, при цьому умови життєдіяльності деяких з них прямо протилежні, наприклад, наявність або відсутність кисню. Але складна задача була успішно вирішена. Виникнувши в Японії, ЕМ-технологія визнана сьогодні всім світовим товариством, вона істотно впроваджується в останнє десятиліття як частина національної політики в багатьох країнах світу, а особливо в Японії, Кореї, США, Канаді, Германії, Польщі, Австралії, Англії та інші. Кількість таких країн неупинно зростає. Сьогодні під органічне сільське господарство використовуються великі площі земель. В Європі – 5,1 мільйонів гектар, Північній Америці – 1,5, Латинській Америці – 4,7, Австралії – 10,6 мільйонів гектар. Тільки в країнах ЄС кількість органічних господарств за останні 15 років збільшилась більш ніж в 20 разів. Згідно з політикою уряду України, частка органічної продукції в загальному об'ємі валової продукції сільського господарства становить 10%. При внесенні в ґрунт препарат ЕМ радикально впливає на біоценоз ґрунту, пригнічує його патогенну мікрофлору. В результаті здійснюється налаштування основної маси мікроорганізмів на регенерацію, відновлення, а всьому ґрунту надається продуктивна сила. Відбувається його лікування. Такий ґрунт протягом 3-5 років практично повністю відновлює свою високу природну родючість без застосування хімічних добрив і пестицидів. При мінімальних затратах праці із таких ґрунтів можна буде збирати максимально можливі врожаї високої якості. Головною причиною виняткової багатофункціональності ЕМ препарату є дуже широкий діапазон дії мікроорганізмів, які входять до його складу. До найбільш великих груп мікроорганізмів, які входять до складу ЕМ препарату, належать фотосинтезуючі бактерії, синтезують корисні речовини, що використовують сонячне світло та тепло ґрунту, синтезовані речовини містять у собі амінокислоти, біологічно активні речовини та цукри сприяють розвитку і росту рослин. Молочнокислі бактерії виробляють молочну кислоту з органічних речовин, утворених фотосинтезуючими бактеріями та дріжджами. Молочна кислота є сильним стерилізатором, який придушує шкідливі мікроорганізми та прискорює розкладання органічної речовини. Молочнокислі бактерії розкладають лігніни та целюлозу, ферментують ці речовини. Азотфіксуючі бактерії поглинають атмосферний азот і закріплюють його у вигляді азотних з'єднань, збільшують його запас у ґрунті. Дріжджі синтезують біологічно активні речовини з амінокислот і цукрів, які продукуються фотосинтезуючими бактеріями та корінням рослин. Секреції дріжджів – корисні субстрати для молочнокислих бактерій і актиноміцетів. На основі концентрату ЕМ виробляються наступні похідні продукти. ЕМА – основний препарат багатоцільового використання. ЕМ-5 – засіб боротьби зі шкідниками та хворобами рослин. ЕМ-ферментований рослинний екстракт, далі ЕМ-екстракт – різновид рідинного препарату, для виготовлення якого використовується свіжа подрібнена рослинна маса, бур'яни, лугові трави, тощо. ЕМ-продукти твердофазного типу. ЕМ-бокаші – ферментовані зерно та зернові висівки. ЕМ-компост – ферментовані органічні рештки. ЕМ-керамічний порошок. ЕМ-препарати використовуються у польових умовах для обробки ґрунту, посівного матеріалу та вегетативної маси рослин у закритому ґрунті, для приготування ґрунтосумішей, обробки ґрунту теплиць, обробки посівного матеріалу, вирощування розсади, обробки рослин. Для боротьби з шкідниками та хворобами рослин використовується ЕМ-5, який діє не як хімічний засіб і не є отрутою. Він використовується, щоб попередити ураження хворобами та пошкодження шкідниками сільськогосподарських рослин за рахунок підвищення імунітету та зміцнення тургору рослин, створення антиоксидантного біополя у ґрунті, руйнації звичного для шкідників середовища тощо. Відлякуючи комах та створюючи для них певний бар'єр, він діє як своєрідний репелент, дає змогу контролювати розвиток і кількість комах. ЕМ-5 використовується методом розпилення на рослини. Мікрохвильові технології. Основною проблемою вирощування високих і сталих врожаїв сільськогосподарських культур є захист рослин від шкодочинних об'єктів. За даними FAO, потенційні втрати урожаю від шкідників, хвороб та бур'янів складають 25-40%,
а в роки епіфітотій можуть досягнути до 60%. Тому сучасні технології вирощування повинні базуватися на комплексному підході щодо контролю шкідливих організмів. Застосування мікрохвильової технології дає змогу отримувати екологічно безпечну продукцію рослинництва. Вирощування екологічно чистої продукції в рослинництві – нагальна потреба аграрного сектору України. Це гарантія успішного виходу української аграрної продукції на міжнародні ринки, шлях суттєвого збільшення валютних надходжень у державу. Відомо, що основою отримання гарного врожаю є насіння. Обов'язковою складовою практично всіх сучасних технологій вирощування сільськогосподарських культур є передпосівний обробіток насіння отрутохімікатами проти різних хвороб. Щорічно на дані цілі витрачаються тисячі тонн небезпечних для людей і живої природи хімічних препаратів. Передпосівна обробка насіння екологічно чистими електротехнологічними методами УВ та ІЧ випромінюванням сприяє підвищенню врожайності пшениці на 21-29 грам квадратний метр, а також дає можливість скоротити споживання електроенергії при обробці насіння більше ніж у 10 разів. Важливим є те, що мікрохвильове поле, по-перше, позитивно впливає на схожість насіння, що доведено численними науково-практичними дослідженнями, по-друге, стан некондиційного насіння доводить до кондиційного за схожістю і вирішує, таким чином, проблему насінництва. Мікрохвильове поле пригнічує комплекс фітопатогенів насіння, сашку, фузарії, гнилі тощо, під час його передпосівної обробки. Під дією мікрохвильового поля насіння сільськогосподарських культур проходить стимуляцію, що можливо розділити на три рівні – енергетичний, функціональний та інформаційний. Їх сумарна дія на насіння активізує обмінні процеси в насінні, які пов'язані із його біоенергетикою, схожістю та енергією росту. У результаті активізуються процеси вегетації рослин та їх урожайних властивостей. Крім того, насіння одночасно знезаражується від фітопатогенів, а значить, дає змогу господарству економити значні кошти на протруювачах насіння. Мікрохвильова технологія ефективна на більше ніж 38 культурах – зернових, олійних, технічних, овочевих, баштанних, кормових, луб'яних та інших, і вона з часом трансформувалася в глобальну задачу підвищення врожайності основних сільськогосподарських культур, які вирощуються в Україні, виробництва екологічно чистої продукції та застосування її в інтегрованій системі захисту сільськогосподарських культур. Випробування мікрохвильової технології проводилось в багатьох науково-дослідних установах. Під час оцінювання структури рослин дослідні зразки переважали контроль за довжиною колосу, кількістю зерен в колосі, масою 1000 зернин. Польова схожість обробленого елітного насіння в порівнянні з контролем насіння без обробки мікрохвильовим полем зросла на 10-12, а урожай відповідно збільшився в середньому на 25%. Мікрохвильова технологія цікавить овочівників передусім як стимулятор життєздатних сил насіння, енергії проростання, збільшення польової схожості, що має велике значення для овочівництва і баштанництва. В залежності від культури, схожість підвищується на 7-29-4%. При цьому значно покращується його якість, що дуже важливо для овочево-баштанної галузі. Рослини із обробленого насіння мають підвищену польову схожість, добре розвинену кореневу систему і, що особливо важливо, дають стало високі урожаї у порівнянні із контролем рослини із необробленого насіння. Крім того, слід зазначити, що застосування такої технології не виключає повністю застосування хімічних препаратів. Мікрохвильова технологія може стати ефективним інструментом в покращанні екологічної ситуації в Україні в процесі широкого її застосування в сільськогосподарському виробництві. Технології біологічно активної води. Наразі в глобальній інтернет-мережі зустрічається багато інформації щодо застосування біологічно активної води, БАВ. Біологічно активна вода дає змогу отримувати суттєві прибутки при незначній витраті речовини 0,5 мл на гектар за рахунок збільшення урожайності на 40-90%, підвищення якості зерна та отримання екологічно чистої продукції. Біологічно активну воду отримують із будь-якої прісної, негазованої води шляхом стирання попередньої пам'яті, за рахунок численних розривів молекулярних і кластерних зв'язків, і запису нової пам'яті для отримання потрібних властивостей.
Біологічно активна вода – рідина із властивостями звичайної води, але при цьому її енергетика дає можливість при потраплянні в клітини живого організму або рослини прискорювати процеси, скорочувати вегетаційний період розвитку рослин на 20-25%, покращувати корисні для людини властивості рослин, за відмови від пестицидів, у тому числі і гербіцидів. Період збереження ефективності БАВ до 500 днів. Сьогодні дана речовина, БАВ, ще знаходиться на стадії апробації, тому підтвердити або спростувати її ефективність не можна. Вода набуває унікальних властивостей за рахунок зміни пам'яті води на основі використання формологічних принципів як будови самого пристрою, так і методу приготування води за допомогою оператора. Застосування такої води має надзвичайно широкий спектр, від використання в медицині до використання в промисловості. Найбільш цікавим, з точки зору рослинництва, є застосування структурованої води для покращення екологічної ситуації, зменшення кількості пестицидів у сільськогосподарській продукції при розведенні їх незначних доз в структурованій воді. Застосування біологічно активної води при підтвердженні позитивних властивостей результатами польових досліджень дасть змогу скоротити хімізацію технології вирощування рослинницької продукції.